Луцьку вперше шкільні офіцери поліції вийшли в центр міста поспілкуватися з дітками неформально. Ми вже 100 днів ходимо по школах, відвідуємо навчальні заклади нашого міста на запрошення. Діти завжди дуже раді, дуже класно реагують. Ми подумали, що вже стало тепло, гарна погода, чому б не вийти, скажімо так, в люди, в центр міста, де багато людей, багато дітей. Я дуже рада, що дітки відгукнулись, що так само патрульні відреагували. Сьогодні більше 10 патрульних, ми бачимо близько сотні діток. Я навіть думаю, що вже такі акції ми зробимо щомісячними, ми будемо виходити, будемо спілкуватися. Це поглиблює довіру. Присутні на даний час, є шкільні офіцери. Тобто у нас є декілька чоловік, яких відібрали, які готові в будь-який час, скажімо, під час служби, у вільний час, вихідний день. От, наприклад, у мене сьогодні вихідний день, але ми прийшли зустрітися з дітьми. Тобто шкільні офіцери, їх так назвали, це люди, які постійно ходять по школах, приходять сюди, ось в бібліотеку, чи навіть в інші бібліотеки, якщо нас запрошують, проводять зустрічі. Щоб діти побачили, що це не є міліція тодішня, колишня, це є сучасна поліція. І це є суттєва різниця. Яка? В чому різниця для дітей? Різниця, що та ж сама поліція, вона ближче до дітей, як була колишня міліція. Вона набагато ближче. Як раніше казали, прийде, забере міліція. Пам'ятаєте? То тепер це навпаки такий стимул, що ось дивись, поліція, значить це безпечно. Мені дуже сподобалось фотографувати і надягати бронежилет. І як, важкий бронежилет? Угу. Важко в нього знайти? Да. Казали, що аж 5 кілограм. Якщо б не було поліцейських, то світ би був весь у аваріях, лікарнях.